Ніхто не знав, що 24 лютого буде війна. Всі громадяни дуже вдячні поліції, і я хочу сказати, що і довіра до поліції під час війни виросла дуже високо. Дома вона може бути, але по вулиці з нею ходити неможливо, бо це може спричинити, так скажемо, не дуже приємні ситуації і смерті людей. Вітаю, товариство. Днями отримав незабутні враження від випадкового спілкування в прямому етері Суспільного з народним депутатом, заступником голови Комітету з питань правоохоронної діяльності В'ячеславом Медяником. На жаль, часу було небагато, але і цього виявилось достатньо, щоб зрозуміти хід його думок. Звичайно, хотілося б більш ґрунтовно поспілкуватися з паном Медяником або будь-з ким з Комітету з питань правоохоронної діяльності або з МВС, тож запрошую всіх вищезгаданих до дискусії в прямому етері вже на нашому каналі. А ви, друзі, поки можете переглянути фрагмент етеру, що відбувся. Вчора, 20 березня, народні депутати у першому читанні прийняли законопроект 9538 про забезпечення участі цивільних у захисті України щодо удосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Про це йдеться у карці законопроєкту. У ньому пропонується дозволити цивільним особам під час воєнного стану отримати вогнепальну зброю і боєприпаси до неї для відсічі та стримування збройної агресії РФ. Деталі законопроєкту обговоримо із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності В'ячеславом Медяником. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, що це за законопроєкт і які потенційні зміни в українське законодавство він може внести? Ну, головною метою даного законопроекту взагалі є врегулювання деяких питань щодо вогнепальної зброї і боєприпасів, які були отримані громадянами на початку війни, а також щодо знайденої вогнепальної зброї, саме знайденої, а не трофейної. І уряд України подав даний законопроект, парламент його підтримав у першому читанні, і будемо сподіватися, що до другого читання народні депутати його доопрацюють, і законопроект буде зважений і буде максимально відповідати його ідеї. Яка суть, яка ідея? От поясніть, будь ласка, чому довелося зараз вносити правки фактично? Ну, дивіться, в чому саме питання? Якщо людина знайшла вогнепальну зброю на вулиці, то по даному законопроекті вона повинна за 24 години повідомити до Національної поліції, і Національна поліція повинна цю зброю, якщо вона відповідає всім вимогам, людина її може оформити на себе, а якщо це буде зброя, яка не підпадає під критерії, тобто нарізна вогнепальна зброя калібру, якщо буде більше як 12,7 мм, гладкоствольна вогнепальна зброя калібру, якщо буде більше як 23 мм і боєприпаси до неї, то ця зброя буде конфіскована Національною поліцією. Пане В'ячеславе, якщо вона підпадає під критерії, то нема питань, людина може її задекларувати і на час військового стану вона може знаходитись вдома. Це у випадку, якщо цей законопроект буде проголосований, бо поки що ситуація трошки інша. Так. Припустімо, от я знайшов пістолет, так? Що я маю от сьогодні зробити для того, щоб потім не нести кримінальну відповідальність? Для того, щоб ви не несли кримінальну відповідальність, факт знайденої зброї, ви повинні, як громадянин України, повідомити на Національну поліцію протягом 24 годин або передати цю зброю на Національній поліції. Після цього Національна поліція буде перевіряти цю зброю, щоб вона не була предметом у кримінальних
справах, тобто щоб ця зброя не використовувалась під час кримінальних якихось дій, якщо вона буде відповідати калібру, котрий не перевищує граничну, то, що я вам казав, міліметри, да? От, то цю зброю людина може оформити на себе і мати її вдома на час військового стану. Це навіть сьогодні можна? Тобто без цих правок? Дивіться, коли почалась війна, Національна поліція роздала автомати і пістолети громадянам України. На цей, і вони можуть їх використовувати для самозахисту вдома, і не більш того. Але, за нашою інформацією, вже дуже багато цієї зброї було повернуто Національній поліції. І на руках у громадян досить невелика кількість тої зброї, яка була видана в перші дні повномасштабної війни. Пане Вячеслав, просто нам дуже важливо не плутати термінологію знайдена зброя і трофейна зброя. Окей, з цим ми зараз розберемося. У мене просто логічне запитання. От в тому законопроєкті, який зараз голосується у Верховній Раді, тобто який пройшов перше читання і готується до другого, є, скажімо так, норма, так, стосовно того, що коли воєнний стан буде відмінений, то цю зброю треба буде здати. Чому? Чому українці не можуть користуватися нею для самозахисту і надалі? Дивіться, це питання, саме те, що ви зараз задали питання, воно більше стосується до законопроекту саме про зброю. Він буде відповідати і регламентувати те питання, котре ви зараз мені задали. А даний законопроект, він стосується саме зброї, котра знайдена нашими громадянами на території України. Але ця норма, вона все одно буде дійсною, ну, поки що, якщо не будуть внесені зміни до законодавства, а цей законопроект, який перетвориться в закон, то нічого не зміниться. Після перемоги української, я на це сподіваюся, цю зброю треба буде здати. Ну, так чи інакше. Дивіться, є також програма, яку зараз опрацьовує Міністерство внутрішніх справ, що зброю, яка є на руках у наших громадян, вона може бути перероблена, якщо це автомат, до карабіну. Тобто він зараз дозволений нашим законодавством щодо зберігання і використання. Тому, я думаю, питань в цьому не виникне. А те, що ви зараз кажете, дивіться, зараз Верховна Рада проголосувала тільки перше читання даного законопроекту. Зараз будуть надходити правки і пропозиції від всіх народних депутатів. І я думаю, що до другого читання всі питання, скажімо так, там, де є гострі кути, вони будуть узгоджені з народними депутатами і суспільством. Пане В'ячеславе, тоді логічне запитання. Чому ці законопроекти не проходять громадське обговорення, ну, наприклад, на сайті Верховної Ради, і не питають поки що думки суспільства стосовно того, чи готове воно володіти вогнепальною зброєю для самозахисту? І уточнюю, тобто на початку повномасштабного вторгнення людям роздавали автомати, пістолети і іншу вогнепальну зброю, а потім чомусь вирішують, що інфантильне суспільство не зможе себе захистити. Ну, вам не видається, що тут щось не клеїться? Ну, дивіться, ви зараз просто, можна так, що, можна сказати, що зараз граєтесь в термінологію. Дивіться, кожен законопроект, котрий поданий до Верховної Ради, він проходить під комітет. Безперечно. Спочатку, потім проходить комітет, і насправді всі ті пропозиції і зауваження, котрі хотіли люди або асоціація, або організація, або, як кажете, громадськість долучитись до цієї роботи, вона буде долучена до другого читання, бо законопроект поданий урядом, і тому насправді ініціатива була від них щодо даного законопроекту. Так,
Пане В'ячеславе, дозвольте тоді одне уточнення. Скажіть, будь ласка, вашу особисту позицію. Як ви гадаєте, українці мають право на те, щоб вдома мати вогнепальну зброю і у разі нового нападу Росії або будь-яких інших загроз мати право себе захистити? Ну, я би розділив би це питання на два підпитання. По-перше, я вважаю, що наша країна переможе в Росію, і це буде такий розгром, що, мабуть, Росія вже ніколи не зможе ніколи на нас напасти. А те, що наші громадяни заслуговують право мати зброю вдома для самозахисту, я це питання підтримую, і я це питання казав ще на інших ефірах, що насправді вдома вона може бути, але по вулиці з нею ходити неможливо, бо це може спричинити, так скажемо, не дуже приємні ситуації і смерті людей. Вашу позицію я розумію, пане В'ячеславе. Я вас попрошу не від'єднуватися від ефіру. До нашого ефіру зараз доєднується також Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї. Мені цікава його позиція теж. Вітаю, пане Георгію. Доброго дня, друзі. Добрий день. Я так розумію, що ви чули попереднього спікера і нашу з ним розмову. От скажіть, будь ласка, от почнемо спочатку, так? Те, що може долучитися асоціація, це будь-який інший українець із своїми пропозиціями до парламентарів. Чи будете ви долучатися до і подавати свої пропозиції до цього законопроекту, от, який ми конкретно обговорюємо, до другого читання? Дивіться, якщо ми починаємо спочатку, то ми маємо розпочати з 21-го року. Рівно в 21-му році, коли трапився COVID-19, парламент припинив будь-яке спілкування в профільному комітеті з нами і не тільки з нами. Для цих речей створений навмисно на сайті Верховної Ради, як ви вже згадали, спеціальний розділ «Громадське обговорення», куди можуть і фахівці, і просто громадяни подавати позиції, і люди можуть там дивитися на щось. Тепер продовжимо наступну тему. 23 лютого 2022 року парламент мав змогу ухвалити правильний закон про зброю. Той, який подавала асоціація, розроблений фахівцями галузі, нашими консультантами. Але натомість вони вибрали інший законопроект, який був лобійований Міністерством внутрішніх справ, зокрема з паном Медяником. Врешті-решт, буквально через 24 години після того, як вони протягнули в першому читанні неправильний законопроект, вони почали роздавати автомати Калашникова з вантажівок. Я не знаю, пістолети там комусь роздавали чи ні, мені важко сказати, але автомати роздавали в величезній кількості. Я заперечую свого візаві в тому, що їх хтось повернув. Відсотків 40 взагалі не зрозуміло, де знаходяться. Абсолютно чому? Тому що паніка була велика і роздавали просто без документів. Є відео і у нас на каналі, є відео в мережах, коли, ну, це доведений факт. І от дивіться, одна помилка призвела до наступної. Сьогодні ми кажемо про те, що у нас немає, оце мова не про закон про трофейну зброю. Насправді цей законопроект, який ми з вами обговорюємо, називається зовсім інакше. Зараз вам зачитаю. Проект закону про внесення змін до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування і поводження з вогнепальною зброєю. А що ж це за закон такий, в який вони носять зміни? Та це той закон, який з'явився вже після того, коли почали роздавати зброю з вантажівок, бо треба було підвести хоч якесь юридичне підґрунтя по це. Розумієте? Тобто вони вперто наполягають на тому, що Україні, українське МВС здатне побудувати збройовий хмарочос, не закладаючи фундамент, не продумуючи логістику, не розраховуючи на потужність інфраструктури. Ну, тобто це є безглуздя, вибачте, не хочу нікого образити, але це очевидно для багатьох. І тому всі спроби зараз щось вирішити напівміру, вони не спрацюють. Я поясню вам на простому прикладі. Для того, щоб, можливо, я маю сумнів, але менше з тим, може, пан В'ячеслав подумає на цю тему, але менше з тим. От давайте уявимо собі, що, наприклад, ми з вами мешканці міста Сум.
Ми прокинулись з вами 24 лютого 2022 року зранку і бачимо, як в місто заїжджають рашистські танки. Ми бачимо, що нема нікого ні ЗСУ, ні поліції, ні СБУ. Але ми з вами власники зброї. Ми не хочемо віддавати своє місто. Ми гуртуємось, починаємо якимось чином чинити опір. Потім на власний ризик вскриваємо склади Міністерства оборони, за які нас потім будуть притягувати до відповідальності. Але ми самотужки на першому етапі, доки не підтягнулися ЗСУ, стримуємо цю навалу, даємо бій. Звісно, що в цьому процесі у нас з'являється якась трофейна зброя. Там десь посадки лупанули по... Що розповідати? З'явилася трофейна зброя. Ну, звісно, що люди, які пережили окупацію, такі бойові дії, вони не побіжуть її нікуди здавати. Вони її просто приховають, вони не будуть її афішувати. І от зараз ми спостерігаємо за тим, як кабами утюжать Сумську область, прикордоння. І на тлі цього нам народні депутати кажуть, от ми з вами сумчані, друзі, знаєте що, задекларуйте от там оту от зброю свою трофейну, яку ви здобули в бою, ризикуючи власним життям, доки держава нічим не могла вам допомогти, задекларуйте, а потім ще її віддайте. А ми дивимося на все це кіно і думаємо, ні, друзі, ми, напевно, нічого вам не понесемо, по-перше, поки це все не закінчиться, а по-друге, поки ви нам не дасте залізобетонних гарантій, що те, що ми здобули, буде нашим, бо ви до цього не маєте жодного відношення. Хочу уточнити, а що погано в декларуванні? Я поясню, в декларуванні є один момент. Я категорично не довіряю системі МВС в плані збереження конфіденційної інформації. Розповсюджені факти в Харківській, Сумській, Херсонській і Київській областях, коли колаборанти з числа працівників дозвільної служби МВС ходили разом з рашистами і вилучали зброю у зареєстрованих власників зброї. Таких випадків сотні. Відповідно, люди, які пройшли окупацію, кажуть мені відверто, ти вибач, друже, але у нас тепер завжди буде незареєстрована зброя, бо ми пережили таке, що більше нам цього не хочеться. І тому от є оця недовіра, вона об'єктивна, і тут її важко заперечити. Тому треба знімати цю напругу, а не створювати додатково. Пані, я вважаю, що вчора парламент... Ми зараз продовжимо, я мушу просто оголосити, в Миколаєві було чутно звуки вибуху, повідомляють кореспонденти Суспільного. Також, це було 5 хвилин тому, також є зараз оголошення про повітряну тривогу в низці областей. Будь ласка, перебувайте в укриттях до оголошення відбою. Так, ми бачимо, що це у Херсонській та Миколаївській області досі триває звуки, лунає повітряна тривога, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях. Пане Георгій, за логікою, як би це мало бути, щоб зняти цю напругу і щоб українці могли вдома зберігати зброю? А чому вдома? Ну, окей. От поясніть мені, чому? От я власник декількох одиниць довгоствольної вогнепальної мисливської зброї. Вона стоїть в мене вдома в сейфах. Якщо до мене хтось вдереться, я обов'язково дам опір. Або використаю її для відсічі ворогу. Чому мене дома? Питання на... Так, чому вдома? Я чому поясню. Дома? А чому... Пан В'ячеслав сказав, що він не проти, попередній спікер, так, щоб українці мали зброю, але зберігали її вдома, а не на вулицях, бо це може перерости в якісь масові сутички. Ну, я так розумію. Я, безумовно, безмежно ціную думку пана Медяника, але вона не збігається з думкою мільйонів громадян, які висловили свою точку зору у додатку «Дія». Я просто нагадаю, які чітко висловились про те, що їм зброя потрібна для самозахисту на вулиці, для боротьби з вуличною злочинністю. От у нас сьогодні ввечері на каналі, вибачте за маленьку рекламу, вийде цікавий репортаж про нові, скажімо, ініціативи МВС, і ми там дещо розберемо. Буде цікаво подивитися. Ми не захищені на вулиці. Поліція не здатна нас захистити від вбивства, пограбування, зґвалтування. Це наша проблема. А вони нам розповідають, що наша зброя має бути вдома. В мене вдома зброя є. Я літня людина, і я хочу на вулиці вміти себе і мати можливість захистити. Пане Георгій, дякую. Не відключайтесь. Пане В'ячеславе, якщо ви досі тут, то скажіть, будь ласка, от ваш репліка на ті слова, які ви почули від пана Георгія? Ну, насправді це суб'єктивне ставлення мого співрозмовника. Дивіться, по-перше,
Ніхто не знав, що 24 лютого буде війна. І казати, чому Верховна Рада не проголосувала це раніше, ну, це мені здається, це так не, це не дуже такі правильні слова. По-друге, щодо системи МВС. Я вам хочу сказати, що система МВС, куди входять прикордонники, котрі зустріли першими війну на кордоні України і Росії. Це Національна поліція, це куди входить Департамент патрульної служби України, котра з перших хвилин теж боронила державу і допомагала нашим громадянам. Тобто слова, що не було нікого із поліції на початок війни, ну, це неправда. І вся держава, і всі громадяни дуже вдячні поліції. І я хочу сказати, що і довіра до поліції під час війни виросла дуже високо. І ми сподіваємося, що вона буде тільки рости. По-друге, щодо зброї, що витік від формації або ще щось. Ну, дивіться, якщо є якась інформація, що із баз систем МВС є витік в інформації, можна звернутися до правоохоронних органів з заявою, і вони будуть розслідувати цей факт, це об'єктивно. Щодо зброї наших громадян, після прийняття закону про зброю, я вважаю, кожен громадян України має право на володіння зброєю вдома для самозахисту себе, своєї родини, свого. Я дуже перепрошую, у нас обмаль ефірного часу. Це дуже цікава розмова, і вона потребує дискусії набагато більшої, ніж 20 хвилин ефірного часу. Я гадаю, що українці вже, ну, доросли до того, що їм варто відверто говорити про можливість мати для самозахисту вогнепальну зброю. Товариство, традиційно прошу поширювати це відео, підтримати Українську асоціацію власників зброї та підписуватись на цей канал. Далі буде.